За словами головного комісара області Віталія Чурая, спілкуючись із викладачами до призовної підготовки загальноосвітніх шкіл, спостерігається тенденція виявлення бажання школярів по закінченню закладу вступати до військових вишів. Серед охочих, окрім хлопців, є і дівчата. Вони відмічають, і мені розказали про збільшення кількості дівчат, які хочуть вступити в вищі навчальні заклади, і не тільки на посади медичні, там, юридичні, інші, не зв'язані, так сказати, з бойовою роботою, а й на серйозні бойові посади, в тому числі високомобільні десантні війська, причастини або підрозділи спеціального призначення. Одним із основних напрямків роботи військкомату є відбір на військову службу за контрактом. На даний момент 135 буковинців виявили бажання укласти контракт. Відповідно з кожним потоком, з кожним відправкою в навчальну частину збільшується чисельність і виявляють бажання проходити службу. Є жінки, то що я вже доповідав вам, біля 20 жінок відправлено, вірніше, не відправлено, вже прийнято військові частини, і вони вже заключили контракт, вже проходять навчання в навчальних центрах. Відповідно, є такі, які взагалі не служили, біля 50 чоловік, які взагалі не служили, прийняли таке рішення і направлені в навчальні військові частини. Також були проанонсовані підготовчі заходи щодо проведення весняного призову на строкову службу. І починаючи вже з сьогоднішнього дня, ми почали заходи, підготовчі заходи проведення призову на строкову службу. Указу президента про строки проведення чергових призовів у 2016 році поки що нема, але є директива начальника генерального штабу, і ми починаємо викликати військовий комісаріат призовників всіх від 18 до 27 років з метою теж з'ясування сімейних обставин, мають чи не мають права на відстрочку за сімейними обставинами і, відповідно, з'ясування перевірки медичного, проходження медичного огляду. Такі заходи розпочалися у більшості районів. Вже з наступного тижня їх проводитимуть по всій області. Петро Гайдащук, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».